Ти з першого разу зараз загорить. Сьогодні українська суспільна ініціатива проведе акцію на честь першої значної перемоги Збройних сил України під Донецьким аеропортом, тоді, коли українці зрозуміли, що вони можуть не просто гинути за свою землю, а можуть вбивати. Дозвольте надати вступне слово керівнику української суспільної ініціативи, політв'язню Миколі Карпюку. Шановні співвітчизники, зовсім недавно до України був Кремлем влаштований екзамен. І я вас вітаю, ви його успішно здали. Коли нахляпа почали брязкати зброєю і військовою технікою на наших кордонах, я не помітив жодної паніки. Навпаки, суспільство мобілізувалося і готувалося до того, щоб дати гідну відсіч. Таку, як дали 7 років тому біля Донецького аеропорту. Цей бій вже дійшов аналог історії боротьби української нації за свою незалежність, за свою державу. Тоді, у 2014 році, увесь світ чекав, що ось-ось Україна розвалиться і впаде. Але українці перемогли. Перемогли за рахунок своєї єдності. Перемогли за рахунок своєї самоорганізації. Перемогли за рахунок добровольців і волонтерів, які пішли до Донбасу. Які всупереч волі тодішньої влади пішли відстоювати свою державну цінність, відстоювати свою землю. І ось цей бій – це яскравий приклад для Кремля, як українці можуть воювати. Ми багато чого навчилися за 7 років війни. Ми багато чого усвідомили і знаємо, і понесли свої жертви, і маємо свою ціну заплачену кров'ю наших співвітчизників, кров'ю наших побратимів, за нашу волю, за нашу незалежність. Одним із наших героїв є Сашко Білий. І саме в цей день, знаковий день нашої славетної перемоги, ми і проводимо по ньому тризну. Сашко Білий довгий час мріяв про те, що буде зруйнований, спалений Кремль, що буде знищена ця імперія. Сашко Білий завжди наголошував на тому, що на руїнах Кремля український воїн підніме чарку за створення нового світу без варварської орди, без Московської імперії. І це буде новий світ, який вказано
формувати саме нам, українцям. В тому ж 16-му році, перебуваючи в СІЗО Грозного, один досить авторитетний чеченець запитував мене: Микола, за що Всевишній нас карає, що розмістив нам такого сусіда? Я йому відповів: не карає, а знає. Всевишній знає, що саме в наших народі є та сила і той потенціал, який зупинить і розвалить варварську орду. Сашко Білий не помер. Він живий, як і всі наші воїни. Він стукається в наші серця. Його енергія перебуває разом з нами. І вона сьогодні тут. І сьогодні на імпровізованому такому видовищі ми покажемо, як буде говорити Крим і як ми там піднімемо чарку за новий вільний світ. Слава Україні! Героям слава!